Добрий ранок, Україна, добрий ранок, Київ. З вами Андрій. Я зараз іду до Хрещатику, до Майдану, по Богдана Хмельницького. Ось зараз знімемо обстановку, яка робиться на поступах Хрещатику, Майдану. Ну так, це ж Хмельницького, ну правильно, я йду по Хмельницького, так. Або просто кажу, що на Хмельницького тут стоять пости гаїшників і тітушок. Ну і зараз будемо бачити всю обстановку. Будемо бачити всю обстановку, яка зараз тут робиться. Ви зараз бачите, що стоять люди в цивільному з наушниками. Ось. Ага. Дивитися, які пішли стрьомні фігури. Ось, здається, я бачу цитушку прихранутих майдановців. І так, здається, я бачу цитушку прихранутих майдановців. Коли це так. А може це і наше, чортове відео. Ну, сюди. Я не знаю, що воно тут. А ще це разом із ними. Ось ця група людей. Тут взагалі невідомо, вони знову. Кросовки. Кросовки. Кітки.